Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ecomia Life. Ми вийшли на прогулянку. Зараз мороз у нас тут. Десь градусів, мабуть, 5. Зараз ми сходимо з Мією в магазин в Brook Boutique. Я хочу подивитися, там, можливо, є скляні пляшечки, міні-під соуси, під різні такі рідкі продукти, бо пластикову посуду я не люблю. Якщо буде можливість, то я там вам познімаю і візьму вас з собою. Такі покупочки я зробила в Brook Boutique. Це не сьогодні, а минулого разу, просто я вам не показувала. Такий вазончик з гілочками, з штучними. І буде типу маленької ялинки на столі прикрашати. Це теж не сьогодні, оцього Санту я купила в іншому Brook Boutique, я вже не пам'ятаю скільки, чи 15, чи 20 крон. Цю коробочку теж не сьогодні, вона пуста, це під подарунки, а я сюди буду імбірне печиво складати, за 10 крон я купила. І оці я вже вам показувала, теж не сьогодні, за 10 крон. Такі серветки паперові. А сьогодні я купила, ми з Мією купили, да, Міюсик? Чи мій слядкий? Чи мій слядкий? Ми сьогодні купили такий набір посуду. Там, було більше цих тарілок, але я взяла на одну персону, саме на себе, тому що в мене не будуть гостів і, просто забагато тарілок, не бачу сенсу. По 15 крон, просто що вони недорогі, по 15 крон. Оця голубоченька, потім отака, подивіться, яка краса, просто. І велика, дивіться, красиво. Це все по 15 крон, тобто це на 45 крон. Там така сама була ще чашечка, але вона була така маленька, там десь грамів, може, 150 мілілітрів, що я вирішила її не купувати. І потім ще ми взяли отаку скатертину. Да, Мія? Така вона дуже красива. За 49 крон. Подивіться, вона як наче вишита, знаєте, таке враження, що вона якась, як сам вишивав, але ні, це машинна вишивка, але виглядає дуже так красиво. Подивіться, яка вона. І це якраз або на оцей столик, або на той. Той не буду показувати, бо там на столі що хочеш стоїть, в основному мої бади. Ні, я. Так, зараз оце я принесла і Мію, Мія вже дійшла сама додому, але там я її носила вже в сумці, вона вниз спустилася сама, потім там ми по магазину походили, я на горку вийшла, бо вона б не вилізла, а потім вже вона тут йшла вже сама, так.
Все, на руки брать, да? Я зараз буду збиратися в Осло, магазин же ж надо м'ясо купить і овочі. А мій дома буде, так, да, мій дома буде. На хазяйстві. Так, да, на хазяйстві. Сьогодні змії ще дещо купила в брукт-маркеті. Да. Ну, оце тарілку, це блюдо таке. Це мені подарували в НАВ. НАВ – це така контора, яка займається соціальними питаннями, ну, це ж біженцями. І там норвежці туди приносять речі, які їм не потрібні для біженців. Ну, це як гуманітарка. І посуд також є. І я там знайшла отаке блюдо і взяла собі на Новий рік під якийсь тортик. Це безкоштовно.
А сьогодні ми ще купили з Мією. Да, Мія. Я по склу. І мені подобається зберігати продукти в склі, а не в пластику. І особливо, як оце я там засолю капусту, щоб її розкласти по банкам. Отаку взяла, не знаю, отаку, ну, буде, якщо не для капусти, то для якихось інших сипучих, можливо, продуктів. Оця 40 крон стоїла, ця 20 крон. І купила собі отакий за 10 крон бокальчик, це на Новий рік під вино чи шампанське безалкогольне. І потім ще отакі, такий світильничок за 25 крон. Зараз я вам включу, я туди батарейки вже вставила. І отак на віконечко поставить, подивіться, це прямо зірочки і сердечко. Здрасте, здрасте, і хто тут, куди треба собачку, куди треба собачку? Я бачила ще один такий схожий, тільки без зірочок, а просто лампочки. 30 крон, той в нашому брук-бутіки продається в Осі, там де я вчуся. А це я купувала в Щі. В Щі самий дешевий брук-бутік, він там самі такі демократичні ціни, самий дорогий це у нас в Дрьобаку. І ще я купила десертну вилочку таку. Ну, типа, вона як під срібло, тільки це не срібло, може це мільхіор якийсь, я не знаю. Там щось ззаді написано, треба почитати. За 10 крон, тому що в мене звичайні вилки є, а десертних немає. Вдома в мене є, і мені так незручно великою вилкою їсти якийсь там млинці там, чи тістечко якесь. І я таку за 5 крон манюніку ось купила. Це такий ангелочок, ну теж такий різдвяний. Ну вона така мила, в неї так гарно і чітко промальовані риси обличчя. Знаєте, якось, ну воно не схоже на такі ляльки. Воно зазвичай такі якісь недорогі маненькі статуеточки, в них дуже дешево намальовані обличчя, тобто, ну, взагалі нічого не видно, що там, або якесь, як ото, як кукольне якесь. А це прям, як от, ну, справжнє обличчя дитини, подивіться. Така тонка робота, і вона мене просто зачарувала. Я її взяла в руки, там дуже багато різних статуеток, але мені їх не хотілося. А цю я взяла в руки, і я не змогла її поставити назад. Вона мене як загіпнотизувала. Подивіться, яка краса. Отакі покупки у нас були, да? Отакі у нас покупки на Різдво. Накриємо стіл красиво тут, да, Мія? І мені ще якусь капелюшку треба купити новорічну, да? Мишуня. Ой, бозі мої, бозі, я сьогодні впала. Ти на бідузечку на свою, це у неї тут подушечка. Ну, це взагалі моя була подушечка, вона стала Міїна. Ну, йди, йди. Давай. Опа, так от. А, ти отак, да, рішила? Ну, ладно. Всім пока. Всім пока. Лайк, собачки. До нових зустрічей. Моє щастечко. Дитя батька спить, після обіду наїлася, нагулялася, так? Да?